На завтра синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі температура повітря становитиме 3 градуси з позначкою мінус, день до плюс 5. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 96 копійок, євро 30,72, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 7 гривень та 15 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 27 гривень та 22 копійки, євро продають за 31,03, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 7 гривень та 32 копійки.